Дякуємо, що долучилися до ефіру. Розкажіть, будь ласка, нам, нашим глядачам, яка ситуація безпосередньо на вашій ділянці і загалом на Запорізькому відтинку. Знаємо, що ви саме там знаходитеся. Як проходить контрнаступ? Чи змінюється лінія фронту? Ну, не контрнаступ, а визволення Запорізької області. А стосовно ситуації, то вона складна, напружена і динамічна, і все три в одно. Працює арта в обидві сторони, літають пташки, і наші, і їхні полюють за піхотою, за бронетехнікою, тобто, ну, таке дзеркальне. І росіяни, вони ходять в контратаки, намагаються відбити втрачені позиції. Якщо десь у них там є якесь щонайменше просування, вони одразу окапуються, закапуються, риють довкола себе траншеї, захисні всякі фортифікаційні споруди, там більше де возня довкола сірої зони. Ну, загалом тут і погода трошки має вплив, але я ж кажу, що воно в обидві сторони. І атакувальні дії, робота артилерії, робота пташок. У росіян відносний безліміт арти, тому що молотять вони без перестанка. Ну і плюс у них дуже багато FPV-дронів, якими вони полюють за нашою піхотою або по техніці працюють, якщо їхні там туристи, їм вдається спіймати наші коробочки і підбити, то потім одразу прилітає FPV-дрон і починає допрацьовувати по хлопцям, які звідти рятуються, або добувати цю техніку. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, хто зараз ваш ворог? Власне, з ким ви маєте справу? Наскільки ворожі сили добре озброєні і взагалі в якій кількості? Ну, костяк – це підрозділи 58-ї і 35-ї російських армій, мотострілецькі полки, є десантники, десантно-штурмові війська, спецпризначенці. Вони насамперед ходять в контратаки і намагаються там посунути наших. Багато підрозділів з Північного Кавказу, багато мобілізованих з так званих національних республік, там Калмикія, Кабардіна-Балкарія, та ж сама Північна Осетія, є 4-та російська військова база з Південної Осетії, є оці всі всякі казачки, новостворені з них підрозділи мотострілецькі, хоч їх там може і типу формально приєднують до якихось там десантних підрозділів чи інших, але по факту це мотострілки. Є оці загони Барсу, є місцевий зброд у вигляді батальйона Судоплато, є зведені підрозділи з Криму, морська піхота, декілька підрозділів є, тобто, але ну, кадрових військових багато, воно просто видно, як вони ведуть себе на полі бою, як вони ті ж самі там фортифікації роють, копають, як вони працюють артилерія, якби, ну і плюс я ж кажу, що навіть ті ж самі мобіки і чмоні, які вже перший-другий бій вижив, все, це вже досвідчений ворог, він знає, як виживати. Але і у нас теж хлопці досвідчені, стоять, вже досвіду набралися, я ж кажу, що вже більше, ніж півроку йде така активна фаза бойових дій в Запорізькій області. Дякуємо вашим побратимам, посестрам за вашу роботу, за захист. Якщо порівнювати, зокрема, от ви багатьох перелічили з ворожого стану, і говорити про наше злагодження, тут перевага на нашому боці. І от, до речі, в контексті того, яку тактику задіює ворог, чи спостерігаєте ви ту ж тактику м'ясних штурмів, загороджувальних загонів, чи виключно арта, дрони, контратаки? Ну, перша лінія у них – це мотострілки і мобіки. Раптом щось десь просідають, одразу підтягуються ті ж самі десантно-штурмові підрозділи або спецпризначенці. Загороджувальні загони. Ну, у них є тут підрозділи Росгвардії. В принципі, по мотивації їхній стосовно там атакувальні, до них періодично приїздить високе начальство з Москви, тут привозить нагороди, ну і проводить накачку мозгов стосовно там ведення бойових дій. По нам, ну, наші переваги, ті, що ми можемо говорити, це, по-перше, якісна аеророзвідка. По-перше, це героїзм штурмової піхоти. Оце реально хто сьогодні тяне. По-друге, це якісна аеророзвідка. І третє, це класна робота дальнобойної західної зброї,
я ж кажу, але знову ж таки в умілих руках наших артилеристів. А чи бачите ви те, що ворог збільшує кількість FPV-дронів, і чи підтверджує ця інформація про те, що зараз їхня кількість переважає нашу? Ну, мені складно порівнювати, у кого більше. Те, що у них їх стало більше порівняно з тим же самим минулим роком або з початком активних бойових дій Запорізької області, да, стало. Чи модернізують вони? Да, модернізують. Чи роблять вони висновки в плані протидронової боротьби проти нас і збереження своєї техніки? Да, роблять. Вони, я вашим колегам розповідав, створили декілька, ну, не сказати цехів, але таких потужностей з виробництва розходників і різних комплектуючих для FPV-дронів на тимчасово окупованій території Запорізької області. Вони постійно проводять навчання і тренування навіть новоприбулих підрозділів. Тому ми, якщо ми раніше мали суттєву перевагу в цьому плані, то зараз росіяни так хорошо, добряче підтягнулися. Відповідно, нам треба шукати якусь нову технічну фішечку або по дронам спрощувати бюрократію в плані там їх виробництва, постачання, навчання. Отеж, ми готували в цьому році хлопців на операторів дронів. Так, да, ми їх підготували багато, але від моменту, як ми зібрали групу і почали навчати, пройшло 6,5 місяців. 6,5 місяців ми просто тупо боролися з українською бюрократією, тому що деяких чиновників треба було чуть ли не уговарювати, що вони виконували свою роботу. Ну, ти ж їх не будеш ногами бити, розумієте? Тому тут і взагалі бюрократія, якщо ми її подолаємо і поборемо, це звільнить дуже багато у нас ресурсів і в армії, і в різних там підрозділах сил безпеки, оборони, і дозволить нам більше уваги приділяти тому, щоб бити ворога на фронті. Бюрократія – це, я вже казав, це пудові гірі, які висять на наших ногах, просто вона на кожному кросі. Там ми сміємося з того, що є журнал обліку журналів у військах. Ну, окрім тих журналів, ще купа різної, ідіотської, паперової, нікому не потрібно. Але правильно, що ви про це говорите, і дякуємо принагідно за те, що озвучуєте проблеми, які є на шляху до нашої перемоги. Дякуємо ще раз за захист. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, розповів про ситуацію на Запорізькому напрямку.